Це відділ заготівлі крові і компонентів. Тут донори здають кров. Тут її перевіряють, розділяють на еритроцити та плазму. Іванна Присяжнюк стала донором вперше. Я допомагаю своїй знайомій, в неї хрещенник хворий раком крові. Я вирішила допомогти, здати йому кров. Я зроблю, чесно, був мандраж, аж проснулася пів шостої. Але ні, не страшно, відчуваю себе комфортно і знаю, що це для доброї справи, то дуже добре. Про те, що потрібні донори, студентка Олеся Липак побачила у соцмережах. Вирішила нарешті наважитися і стати. Бо ще раніше хотіла, зареєструвалася на донору, я і так думала про це, а тепер вирішила здати. Так, якщо буде все добре, добре себе почуватиме, то планую надалі бути донором. Завідувачка відділу заготівлі крові і компонентів Віра Монастирська розповідає, наскільки зменшилась кількість заготовленої крові за останні 3 місяці. Взяти до порівняння кількість переробленої крові, то за лютий в нас було 303 літри, за березень 193 літри. І за квітень 137 літрів. Тобто зменшується, йде динаміка до зменшення. Це відділ експедиції. Тут у спеціальній камері зберігаються 55 літрів еритроцитної маси. Це обстежена кров, яку відправлять у лікувальні заклади, каже медсестра Світлана Найда. 42 дня зберігається еритромаса. Ми маємо найстарішу від 30 березня і по вчорашній день. Звідси проводиться видача обстеженої крові по всіх лікарнях області, які роблять замовлення, ми видаємо. Виконувач обов'язків генерального директора Тернопільського центру служби крові Петро Лученко каже, що кров можна здавати з 9:30 до 13:00 години людям від 18 до 60 років. З початку карантину кількість людей, які добровільно виявили бажання здати кров, зменшилось приблизно 2,5-3 рази. Мої люди настрашені, бояться, думають, що можна когось заразити або самому заразитися. У нас заразитися практично неможливо. Ви це бачите, у нас все одноразове, міряється температура, лікарі оглядають, кому можна, кому не можна. За словами Петра Лучанки, усім відвідувачам центру крові перевіряють температуру та міряють тиск. Марія Котенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.